Середа, 30 березня. Час говорити про інформаційний підсумок доби, що минає. Протягом наступних 20 хвилин про найважливіші події екватора поточного робочого тижня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». В студії Павло Москальов. Я вас вітаю. І стисло насамперед про головне. Борги і зарплати знову змусили працівників заводу імені 61-го комунара пікетувати обласну державну адміністрацію. Не заважайте нам, і ми самі з усім впораємось. Директор комунального підприємства «Миколаїв Комунтранс» доводить представникам депутатського корпусу Миколаївської міської ради тезу про прибутковість підприємства. Отже, в Миколаївській області планують створити центр грантрайтингу. Про це розповів заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації В'ячеслав Бонь. На засіданні під керівництвом голови обласної ради Вікторії Москаленко за проєктом ЄС про ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», частина третя. Нагадаємо, що третя фаза проєкту стартувала 24 вересня 2014 року і триватиме до 2018. У проєкті беруть участь 9 районів. 36 громад Миколаївської області реалізують свої ініціативи в сфері економіки та енергозбереження, водопостачання, охорони здоров'я. Задача сьогодні показати всі можливості, які є сьогодні і в Україні, співробітництво з міжнародними фондами, програмами, рішення якихось совместних ініціатив, тобто як райони і сільські общини можуть розширяти, знаходити додаткові ресурси для фінансування своїх ініціатив. В'ячеслав Бонь впевнений, що необхідно працювати з залученням інвестицій усіх напрямків. Він зазначив, що не всі органи місцевого самоврядування та виконавчої влади мають можливість залучати фахівців, які системно і якісно займалися б інвестиційною діяльністю. Тому розглядається питання про закріплення в кожній райдержадміністрації фахівців, які безпосередньо займалися інвестиційною політикою і в тому числі міжнародними грантами. В цьому направленні однозначно треба працювати. Причому я скажу даже несколько шире, надо в принципе работать над привлечением инвестиций по всем направлениям, будь то государственные инвестиции в виде того же ДФРР, будь то частные инвестиции. За словами заступника голови облдержадміністрації, поки що відкрито питання про те, за які кошти і на базі чого буде створено такий центр. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Організація роботодавців Миколаєва «Клуб директорів» організувала навчання для працівників Миколаївського міськвиконкому. Нові знання і спровадження системи управління якістю протягом 2 днів отримували державні службовці, які опікуються соціальними питаннями. Керівник Миколаївського клубу директорів Валентин Бєльський, який є радником міського голови, вважає за потрібне навчити чиновників новим інноваційним методам роботи. Окрім цього, збираючись разом, держслужбовці обговорюють актуальні питання та обирають серед них пріоритетні, ті, які можна покращити вже зараз. Начали ми з розширеного апаратного совещання, де посвятили в системні питання изменений первых руководителей, заместителей городского головы и руководителей департаментов, управлений. Дальше мы работаем с их командами, уже непосредственно руководителей управления, отделов, с тем, чтобы перейти от теории к практике. Нагальні проблеми міста будуть вирішуватися за допомогою системного підходу. А мешканці Миколаєва найближчими місяцями побачать зміни на краще в багатьох сферах, в тому числі соціальній, вважає радник міського голови. Олена Ігнатенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Чверть століття спільної роботи. Сьогодні представники Ради національних товариств області зустрілись із головою Миколаївської обласної ради Вікторією Москаленко. На порядку денному – результати співпраці та розробка планів на майбутнє. Миколаївщина стала першою областю в Україні, де депутати обласного рівня затвердили програму співпраці із Радою національних товариств. Тоді, у далекому 1994 році, вони воліли розвивати суспільство без расової дискримінації. Ксенофобія – ворог номер один. З того часу в цьому напрямку спільними зусиллями було зроблено багато. Історія міняється, а фундамент, построєний в державі, він має гораздо крепче стояти. И, соответственно, мы все-таки страна многонациональная, 133 народности. И, соответственно, мы должны делать все для того, чтобы никогда не происходили противоречия между на национальной почве. Протягом 25 років громади створювали етнічні гуртки самодіяльності. На базах шкіл відкривали класи із вивчення рідних мов, а у будинках творчості проводили концерти та кулінарні шоу, аби прибрати кордони між різними народами. Цей досвід на сьогодні унікальний. Ми шукаємо оптимальну модель існування
коли буде співпрацювати держава з національними меншинами, національними товариствами. І один з прикладів, який ми бачимо позитивний, саме є Миколаївська область. В рамках зустрічі відзначили найефективніші форми співпраці та виділили сотні продуктивних проєктів, які реалізовувалися в області. Гості з Києва зауважили, побачене вражає. Ми під великим впечатленням. Ну і от далі будемо співпрацювати з вашими структурами, і національними, і державними. Так, в такому плані. Під час зустрічі голова обласної ради Вікторія Москаленко відзначила, що співпраця із національними товариствами в майбутньому буде лише поглиблюватись. Національності всі підтримують сьогодні демократичну і розвиток європейської України. І подякувати за те, що підтримують саме незалежний рух України. І в ті часи, коли було важко нам, в 2014 році, саме Рада національності Миколаївщини стала на захист незалежності і спокою в нашому місті. Представники Ради національних товариств запропонували проєкт резолюції для покращення співпраці із владою. Зокрема, в одному із пунктів прописано збільшення впливу на прийняття деяких рішень. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Борги із заробітної платні знову змусили працівників заводу імені 61 комунара пікетувати обласну державну адміністрацію. Щоправда, настрої в колективі різні. Анонсована заздалегідь акція протесту була нечисленною, а в цей же час представники профкому були на зустрічі із керівником підприємства. Більшість з них не отримують зарплату понад рік, тому риторика цілком обґрунтована. Говорили про наболіле вже традиційно з першим заступником голови облдержадміністрації Миколою Романчуком. Скажіть, коли мені повернуть ці борги? 31 тисяча. У мене дитина боліла, мені хоч хто копійку з моєї зарплати виплатить. У мене дитя було, мені не головного мозку, а мені ні копійки не дали з моєї зарплати. Коли мені дадуть ці борги мої зароблені. Прокуратура не має повноважень. У вас повноважень немає. У кого міліція, ще немає? Міліція теж, вони по ним ще не прийнятно, вони теж не можуть. Частину працівників не пускають на підприємство, попри навіть судові рішення. Чого ви не можете зробити, щоб не прийняти Петра? Як? Я встаньте перед заводом і не прийняти. Ви коли вона не є, то так треба робити. Я говорю, чому? Я говорю, ну сьогодні є, як говориться, рішення суду, да, о тому, що незаконно мене, допустимо, там уволили. Все, я прихожу с исполнительной службы, полиция сопровождает, спасибо ей, зашли, а мне рассказывают о том, что нет, мы вас на рабочее место не берем. Это что, частная собственность? Додаткова причина бити на сполох, наголошують заводчани, відключення підприємства від електроенергії за борги. Мовляв, це додатковий привід для нинішнього керівника порізати обладнання на металобрухт. Воно ж не може працювати. Зрештою, вимога позбутися сьогоднішнього директора звучала навіть частіше, ніж вимога повернути борги із зарплати. Люди переконані, що у директора Федора Петрова немає наміру відродити виробництво на заводі. Микола Романчук був змушений знов констатувати той факт, що обласна влада не має важелів впливу на керівництво заводу, який є структурою державного концерну «Укроборонпром». Ви обращаєтесь к нам, ми як адміністрація обращаємося к «Укроборонпрому». Просимо розглянути вопрос дальнейшої загрузки і, відповідно, знімаємо душу вашого руководителя. Раз. Второе, депутати Верховного Совета обращаються Кабінет міністрів, руководитель Укроборонпрома. Просьба розглянути вопрос. А. Похищення, яке сьогодні є. Б. Ви сьогодні подали, ми подали іск, не ви, встановили транспорт в міліцію, прокуратуру. Що це зроблено? Щоправда, заводчани вже мають досвід спілкування з Укроборонпромом. Мы 7 обращений к нему написали, ни на одно мы не получили ответ. Мы 7 обращений писали на горячей линии, лично на почту Романова. Показывали все, показывали уголовные дела, писали обращения от профкома, от рабочего коллектива. Рассказывали, как есть. Он нас не слышит, он вообще нас не слышит. Кількох працівників, які підійшли з контрпікетом, учасники акції зустріли як провокаторів, котрі співпрацюють з адміністрацією підприємства. А ті, у свою чергу, передали Миколі Романчуку звернення із проханням допомогти з відновленням електропостачання. Мовляв, завод готовий працювати, щойно увімкнуть електрику. Докладніше про акцію та ситуацію на заводі розповімо у підсумковій програмі «Крапки над І». В неділю 3 квітня о 19:00. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
Нам не треба допомагати. Одне прохання у нас всіх – не заважайте нам. Ми самі з усім впораємось. Такою є відповідь директора комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» представникам депутатського корпусу Миколаївської міської ради, які звинувачують підприємство у неефективності та створенні боргів. Аби розвіяти надумані одіозними особистостями плітки, Юрій Мостовой запросив всіх бажаючих, в тому числі журналістів, на День відкритих дверей. Здебільшого, дійсно, День відкритих дверей на комунальному підприємстві «Миколаївкомунтранс» був обумовлений незнанням реального стану речей представниками новообраного депутатського корпусу Миколаївської міської ради. Прежде всего, это, к сожалению, относится к фракции самопомощи, где пришли депутаты, которые, ну, наверное, пока учатся, изучают ситуацию в городе и так далее, как-то не очень, скажем так, объективно относятся вообще к коммунальным предприятиям и к тому, что должны эти предприятия существовать или пойти по принципу отнять и поделить. Рішення про створення підприємства було прийнято ще 2002-го. 2013-го Юрій Мостовой став у його крема. На той час збитки перевищували 4 мільйона гривень і ще 3 мільйона загальної кредиторської заборгованості. За ці 3 роки керівникові та колективу вдалося привести до ладу територію, забезпечити співробітників комфортними умовами праці. Ми зробили тут ремонт. Мы начали ремонтировать всю технику. Техника старая, тут не секрет. Значит, полигон обладает техникой, которая имеет, так сказать, и по 15, по 20 лет срок. Тем не менее, если остановится полигон, вы все знаете, остановится город. Поэтому в первую очередь направили 2 усилия. То, чтобы наши сотрудники не встретили зиму в холоде, и нам это удалось. Второе, мы практически с первого дня моего прихода начали ремонтировать коммунальную технику на полигоне. Сьогоднішній прибуток комунальників перевищує 1 мільйон 300 тисяч гривень. Тривають ремонти основних фондів. Змінивши менеджмент управління, Юрій Мостовой добився прибутковості партнерів «Миколаївкомунтрансу», підприємств «Обрій» та Буненської служби Центрального району Миколаєва. Я с гордостью говорю в том, что мы и, значит, наши коллеги на сегодняшний день представляют предприятия, которые прибыльны. Это ответ тем депутатам, которые усиленно в средствах массовой информации рассказывают, что комунальные предприятия – это позапрошлый век, старый менеджмент и так далее. Придбані минулого року новенькі автомобілі очікують свого часу. Кожна одиниця техніки забезпечена сучасними технологіями – GPS-навігаторами та бортовими комп'ютерами. Водночас прихильник закону сі Юрій Мостовой вважає за необхідне пройти процедуру офіційного конкурсу перевізників твердих побутових відходів. Мы просто хотим честно провести этот конкурс. Да, мы, повторяю, это моя идея, идея всего коллектива и наших единомышленников, что должно работать коммунальное предприятие. Попри такі здобутки та перемоги, колектив, окремі представники депутатського корпусу і далі звинувачують у неефективності та збитковості. Ми продовжимо власне журналістське розслідування і найближчим часом розкажемо, хто стоїть за необґрунтованою травлею і чого дійсно добиваються депутати Миколаївської міської ради. Павло Москальов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Студенти одного із миколаївських вишів б'ють на сполох. Молоді люди нарікають на жахливі умови проживання у гуртожитку. Фотографії кухні та санвузла розмістили у соціальних мережах, чим і викликали великий резонанс в місті. Адміністрація ж університету про проблему знає та обіцяє провести ремонтні роботи найближчим часом. Доброго ранку. Для студента 4-го курсу Андрія Вчаренка гуртожиток став 2-ю домівкою. Про умови проживання хлопець розповідає небагато. Моя власна, ну, треба тут робити ремонт. Ну, як і всіх, моя думка однакова, що треба робити ремонт. На коридорі, де проживає Андрій, ще 3 кімнати. Спільна кухня та санвузол на всіх. Скрізь обшарпані стіни, підлога без покриття та застарілі комунікації. Нам пропонували робити ремонт, ми навіть обдумали його робити, але справа в тому, ну, що було, спочатку вже пішла як зима, то зимою ми не хотіли робити ремонт, а коли вже настала весна, ну, то ви бачите, що сталося. Перед тим, як заселитися до гуртожитку, студенти підписують договір та на власні очі бачать, де будуть проживати. Нарікань на умови не було. Ситуація, яка склалася на гуртожитку, є не досить приємною. Я розглядаю цю подію як конкуренцію між гуртожитками, між університетами нашого міста.
Про викладені фото у соціальних мережах адміністрація університету коментує просто. Студенти невдало пожартували. Адже саме в цих блоках мали зробити капітальний ремонт. Є певний порядок, законний порядок, який треба пройти, щоб це закінчити. І вже підготовлена документація на проведення тендеру. Після проведення тендеру ремонт в інших вже блоках також буде проведено і закінчено. Наразі в університетському гуртожитку капітально відремонтували 9 блоків та повністю оновили душову кімнату. У вересні планують продовжити будівельні роботи у всій 9-поверхівці. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У дні шкільних канікул члени партії «Відродження» Миколаївської області продовжують піклуватися про змістовне дозвілля підростаючого покоління. Сьогодні учнів Очаківської школи-інтернату гостину приймала ковзанка «Гольфстрім». Це стало можливим завдяки зусиллям Олега Мудрака та Миколи Черниша. Члени партії «Відродження» не на словах, а на ділі турбуються про соціально незахищені верстви населення. Олег Мудрак, керівник фракції партії «Відродження» в обласній раді, депутат Очаківської міської ради від партії «Відродження» Микола Черниш, у дні канікул вирішили організувати для вихованців Очаківської школи-інтернату розважальну поїздку на ковзанку «Гольфстрім» до Миколаєва. Всього приїхало 50 дітей. Для комфортабельного перевезення замовили автобус великої місткості. По программе той, которую партия «Відродження» декларировала, декларирует и продолжает воплощать в жизнь, это помощь населению, это помощь детям, это помощь студентам, помощь другим социально необеспеченным верствам населения. Это то, чем мы, собственно, занимаемся и продолжаем заниматься, независимо от того, есть выборы, нет выборов. Для них это большая радость. Мы помним, как мы их привозили первый раз, радости было там бескрайней. Вот. Ну, где-то так вот. Подарок такой им сделали, чтобы понимали, что есть забота о них, что них помнят, что если нет родителей, значит есть еще другие люди, кто за них будет помнить и помогать им. Акция по инициативе партии «Відродження». Большую помощь оказывает Олег Мудрак. Он все организовал, договорился. Мы свою сторону доставили детей, привезли. Ну, большое спасибо. А оскільки, як сказав Микола Черниш, поїздка вже не перша, відповідно, і досвід катання на ковзанах у дітей вже є. Вони достатньо впевнено тримались на льоду. Перший раз я не вміла кататися, падала, а другий раз вже вміла. Ну, як би, навчилась кататися. Тут. Да. Як пообіцяли депутати, ймовірно, найближчим часом цих дітей гостину прийматимуть у Миколаївському зоопарку. Зараз деталі акції в обговоренні. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Шотландський рок-фолк в Миколаєві. В одному із міських рок-клубів відбувся концерт відомого українського волинщика Олексія Шкуропадського. Музикант грає з відомими як українськими гуртами, так і світовими метрами жанру фолк-рок. Олексій Шкуропадський вперше почув звучання волинки ще у 1998 році. Та між бажанням навчитися грати на волинці та придбанням першого власного інструменту пройшли довгі 10 років. На шляху до освоєння волинки Олексій навчився грати на кількох духових інструментах, зокрема різновидах флейти та сопілці. Музикант свідомо відмовився від усього, окрім музики. Гра на волинці стала сенсом життя для Олексія. Та радость, которую я получаю, понимая, что людям нравится то, что я делаю, она полностью сполна искупает любые неприятности, связанные с социальной и экономической незащищенностью музыканта. З 2008 року Олексій активно подорожує та виступає як з маловідомими гуртами, так і з метрами фолк-рок стилю, такими як ірландський гурт «Крухан», який є основоположником цього музичного стилю. На даний час музикант є учасником українського фолк-рок гурту «Фрам», та найулюбленішим для музиканта є імпровізовані концерти «Просто неба» на вулицях міст, в яких він буває. Волынка в силу своей экзотичности, в своей исключительной громкости и бескомпромиссного звучания обладает способностью привлекать внимание. Либо нравится, либо не нравится, но если зазвучит волынка, вы заметите. Игнорировать это практически невозможно. Олексій представив публіці власні інтерпретації відомих рок-хітів та навіть зіграв на волинці гімн України. Поціновувачі цього музичного стилю підспівували, танцювали та від душі веселились.
Просто здорово. Море драйва, позитива. Ну класс. Вот пришел послушать волынку. Вот послушал волынку. Оригинальный музыкальный инструмент. Не часто встречается. Было просто очень приятно. Хорошая атмосфера, хорошая компания, хорошие люди, замечательный музыкант, великолепное заведение. Спасибо. Очень доволен. На даний час Олексій разом з учасниками гурту «Фрам» випускає новий альбом, та полишати свою гастрольну діяльність він не збирається. В планах музиканта найближчим часом ще раз завітати до нашого міста та зробити концерт просто неба. Кловер, клуб «Перекресток», Екатерина Лисюк і Максим Симоненко. Всім спасибо! Отже, даруйте один одному позитивні емоції і слухайте приємну музику. Такими були новини середи 30 березня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся. До зустрічі в ефірі і бажаю всього найкращого. До зустрічі, до побачення.